Що для вас Крим і хто для вас кримські татари? Я спеціально зайшов в Вікіпедію, коли їхав, ну, принаймні, от з тренування, нещодавно, години-дві тому. Там чітко написано, що Крим на даний момент це є окупована територія. Звісно, мені б хотілося, щоб вона історично і надалі належала Україні, і я все-таки сподіваюся, що це так і буде. Тому, на жаль, але на даний момент це окупована територія. Хто такі татари, якщо ми говоримо саме про кримських татар, звісно, як мені здається, це є корінні жителі Криму. Так. Взагалі, от у питанні Криму, от ми говорили про те, як завершити війну і так далі, а от повернення Криму, воно взагалі для вас, як би ви боролися? Ви б боролися за деокупацію, на прикладі Криму, будь-якою ціною або до останньої каплі крові? Будь-якою ціною, це я маю на увазі, це... А яка різниця між цими двома поняттями до останньої каплі крові? Я це нагадаю, що президент Зеленський, він, коли йшов президент, він сказав, що будь-якою ціною, тобто це і домовлятися. Це розбіжності, от як попередній президент, він говорив, ні, я не буду... Тобто будемо йти на будь-які перемовини? На будь-які перемовини, або лише один військовий шлях деокупації. Від якого і смерті можливі, від якого і горе і так далі. Хоча що від цього горе і так буває. Я, чесно кажучи, не маю відповіді на це запитання. Дипломатія чи війна? Ну, ми живемо в сучасному світі. Ну, якби це були часи, коли махали мечами, тоді, можливо, треба було йти і махати мечем до останньої каплі крові. Але ми живемо в сучасному світі. Ми, ну, слава Богу, ми відрізняємося від наших сусідів. І тому... Ну, мабуть, нам не варто, але ми просто змушені так діяти. Все-таки хотілося б вірити, що за рахунок дипломатії ми її повернемо. Ми його повернемо, Крим має на увазі.